Андрій Ілленко. Ми маємо розставити чітко всі крапки над «і». Те, що відбулося в Одесі, це ганебний прояв українофобії в Україні. Зараз в Україні йде тотальний наступ українофобії. Молодого українця вбивають на вулицях нашого міста лише за те, що він український патріот, і це відверто і прямо декларується. І робиться це під жупелом антифашизму. Під жупелом антифашизму робилися голодомори в Україні. Під цим жупелом кожного свідомого нормального українця оголошують фашистом, а потім говорять, що його можна вбити і нести за це жодної відповідальності. Ось у мене в руках диск, на якому запис, який відбувався майже 2 роки тому в Одесі, коли оцей от пан Марков, який зараз хоче теж слово сказати, якого будуть показувати зараз тут, вбив українців майже до смерті в Одесі за те, що вони боролися проти встановлення пам'ятника Катерині II. Ось це відео. Це було 2 роки тому, ніхто не покараний. І зараз, коли вбили Максиму Чайку, це, власне, продовження тієї самої тенденції. І зараз, от ви, шановне товариство, тут сидите і говорите про те, що не можна українцям мати якісь, скажімо так, преференції в Україні, то я вам скажу так, вашою бездіяльністю ви довели до того, що оце покоління, покоління Максима Чайки, воно змете вас. І тоді ви зрозумієте, що таке гнів українського народу. Ми до цього не закликаємо, але повірте, своєю українофобною політикою ви доведете до цього. Анатолій Грицянко. Доброго вечора, Савік. Я, по-перше, хочу, щоб ця передача, яку ви сказали, стала найгострішою, можливо, сьогодні в країні, щоб вона завершилася спокоєм. Я дивився на реакцію людей, які в аудиторії, коли показували всі ці кадри. Я не бачив жодного усміхненого обличчя, і я бачив відторгнення того, що відбувається. Це перше. І я хочу, щоб у вас, як ведучого, вистачило делікатності і мудрості, ті пристрасті, які зараз вже піднімаються, не перевести в таке русло, щоб все суспільство тіпало, вас дивляться мільйони. Я цього щиро бажаю. Друге, я хотів би, щоб зараз, якщо слідчі, які ведуть цю кримінальну справу, дивляться нашу передачу, щоб вони виключили негайно телевізор. І щоб вони не слухали, що їм скаже президент, Ванікова, що скажуть депутати чи не депутати. У них є одна книжка – закон. І вони повинні дати відповідь якомога швидше. Тільки що прозвучало, що вбили українця. Вбили громадянина України, вбив інший громадянин України. І цей інший громадянин України повинен сидіти за ґратами. Його треба обіймати якомога швидко і дати відповідь на питання. Але абсолютно чітко зрозуміло, радикалізм присутній з обох сторін. Незалежно від того, це було причиною вбивства чи інше, ми чуємо зараз по виступам, навіть якби ця людина була жива, на жаль, її вже немає. Але ми бачимо, є підстави серйозні для екстремізму, радикалізму з обох сторін. І, мабуть, не тільки в Одесі. Оце те питання, яке повинно турбувати суспільство, бо це ми виховували цих людей. І ми їх чимось займаємо або пускаємо їх займатися цим радикалізмом. А друге, повинно турбувати ті структури державні, Міністерство внутрішніх справ, СБУ, прокуратуру, які повинні забезпечити спокій для людини і для держави. Оцю відповідь треба дати негайно. Андрей Ленко упомянул Игоря Маркова, но вас упомянул еще и председатель СБУ 23 апреля. Валентин Ливанченко сказал, СБУ внимательно проверяет информацию о том, что человек, который совершил убийство Максима Чайки, причастен к организации «Родина», зарегистрированной в Одессе. Это сказал глава СБУ. Я должностью уважаю государство. Да, это он сказал. Вот сидит глава Одесской родины, которого только что обвинил Андрей Ленко в избиении лично людей, которые протестовали против памятника Екатерины II. И в Одессе очень многие говорят, вот, да, особенно молодые люди из движения СИЧ, что вы являетесь ярым сторонником антифа. Вы знаете, Савик, я, как и мои товарищи, как и 99% одесситов, что такое антифа и что такое СИЧ, и кто такой Максим Чайка, узнали после вот происшедших трагических событий, которые произошли в Одессе. До этого никто об этих людях в Одессе не слышал. Вы знаете, во многих странах, к сожалению, существуют подобные движения, и мы это видим. И во всех цивилизованных странах государство с ними борется. Ни в какой цивилизованной стране более президент или председатель СБУ, власть не позволяла себе стать на одну из сторон, тем более фактически попытаться из неонациста сделать героя. Если это так, тогда мы должны признать, что
Да, посмотримся мы видео. Тогда мы должны признать, что политика нашего государства – это фашизм. Это во-первых. Во-вторых, что еще очень меня сильно волнует, да, и что, на мой взгляд, страшно, когда вот после подобных заявлений фактически... Кстати, не только лидер партии Родины, извините, я переведу сразу, да, да, но член облсовета. Нет, я экс-член горсовета, а, да, ну, да. Так вот, когда председатель СБУ фактически говорит о том, что проверить на причастность, да, на местах это понимают, как акценты расставлены, виновные назначены, осталось дело за малым доказать вину. Знаете, мне напоминает, мы это уже все не мы проходили, это уже было в истории. В 30-х годах прошлого века в Германии, когда был такой Херц Весель, да, который погиб в бытовой драке, не поделил проститутку с сутенером. На следующий день Геббельс объявил, что погиб верный соратник фюрера, и после чего начались гонения на оппозицию. Была уничтожена практически Германия вся оппозиция, потом поджог Рейхстага, и Гитлер приходит к власти. Вы посмотрите, что требуют сегодня вот националисты. Они же, кроме того, что найти, это абсолютно правильно, человек, который убил, должен понести наказание, это безусловно. За те, що ти особисто бив людей. Ви понесли за це наказання? Міліція прямо бачила це і вона нічого не зробила. Ви понесли відповідальність. Конкретно ви маєте сидіти в тюрмі за те, що ви, як депутат городської міської ради, били людей. Не надо, спасибо. Не надо. Вот только вот давайте не превращать это реально в такую бойню, потому что проблема, которую надо решать. Так вот. И никакие... МВД так вот, нам остается, если дело пойдет так и дальше, нам остается только подождать, где в Украине Рейхстаг и кто его подожжет. И кто в итоге придет к власти, мы все понимаем. Понимаете, что страшная тенденция, когда руководители, когда высшие чиновники, должностные лица страны фактически, еще не дождавшись выводов следствия, уже вешают ярлыки.